гасять пожежі, розбирають завали та допомагають місцевим жителям. Бережіть себе. І усе це під щоденними обстрілами. Так нині працюють рятувальники у прифронтовому Оріхові. У місті вже півтора року немає тиші. Тут завжди гаряче і завжди небезпечно. Буває, що за добу 12 кабів можуть прилетіти саме по Оріхову і по окраїнам його. Ми розуміємо, коли летить авіабомба, або коли гради пускають, або коли касетні боєприпаси запускають. Там люди виживають, стараються вижити. Не тільки люди, тварини, всі там стараються просто вижити. Всім страшно працювати, тільки в кожного свій страх. Кожний по-різному бореться з ним. Ти просто розумієш, що треба. Надзвичайники Віталій та Ігор були знайомі ще до початку Великої війни. Півтора року тому вони пліч-о-пліч працювали в іншій пожежно-рятувальній частині, а тепер разом служать у прифронтовому Оріхові. Першим туди поїхав Віталій. Це було особисте рішення, тому що особисто для себе я прийняв таку позицію, що мої товариші там, то чому я не можу до них туди поїхати. 34-річний підполковник працює рятувальником понад 10 років. Розповідає, свою професію обрав ще у школі. Це почалось в мене після екскурсії шкільної. В 10 класі нас всю школу відправили до пожежної частини. І сподобалось саме направлення цієї праці. І сам вирішив поступити. Віталій каже, свою справу любить, надихає можливість допомагати іншим. Спасіба їм, бо в нас таке ж було время, що ми і по дві неділі сиділи без хліба. Ну, тоді, як хліба немає, стараємося коржі жарити. Ну, хліба ж хочеться. В Оріхові та прилеглих селах майже не залишилось вцілілих будинків. Щодня Росія гатить по місту, щодня рятувальники долають наслідки прильотів. За добу може бути більше десятка виїздів. Самі пожежі не є складність гасити, сама складність чути і розуміти, по тобі не йде прицільні постріли з артилерії і з всякого іншого озброєння. Колега Віталія, майстер-сержант Ігор, на службі в ДСНС 8 років. Зізнається, сил витримувати моральне та фізичне навантаження. Додає, кожне врятоване життя чи вчасно приборкане полум'я. В Оріхів Ігор перевівся взимку. До цього працював у Запоріжжі. Разом з іншими надзвичайниками розбирав завали на багатоповерхівках після влучання ракет. Ти думаєш, швидше розгребти які-то завали, які-то кирпичі розкидати, щоб вдруг там хтось є ще живий. Швидше той трактор підігнати, там зацепити ту плиту, краном підняти, а вдруг там хтось живий є. В Оріхові після авіаудару по цій будівлі надзвичайникам вдалося витягти з-під завалів 11 людей. Ігор та Віталій ліквідовували наслідки обстрілів і по місцю, де видавали гуманітарку. Туди російські війська скинули керовані авіабомби. Загинули 7 людей. Поки тривали рятувальні роботи, окупанти завдали ще одного авіаудару. Останнім часом каби прилітають в Оріхів щодня, розповідають у ДСНС. Керована авіабомба, вона масою 500 кілограмів. Ну, частний будинок, вона стара з лиця землі повністю. І робить ще воронку велику. Там від взриву цемент відлітає від кирпичів. Якщо 1,5 тонна бомба падає, то вона здання, велике здання, там 2-3-етажне здання, воно просто зносить. Попри небезпеку, в Оріхові залишаються люди. Більшість пенсіонери, яким важко наважитись на евакуацію. А ще багато тварин, які лишилися без господарів. Надзвичайники кажуть, тут усі вже давно стали однією родиною. Це допомога людям. Туди не кожен поїде працювати. А я розумію, що там треба працювати. Там буде найкращий день, це коли скажуть, ми перемогли. З вірою в перемогу і ЗСУ. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».